Олег Ляшко, Радикальна партія. Законопроект про спрощення процедури банкрутства юридичних осіб важливий, і наша фракція його підтримає. Але я хотів би звернути увагу залу на інші законопроекти, які зареєстровані в парламенті, в тому числі депутатами від нашої фракції, Віктором Галасюком, Сергієм Рибалкою, Віктором Вовком. Це про процедуру банкрутства фізичних осіб. Йдеться у першу чергу про валютних позичальників. Ми досі, парламент і влада, загалом не взяли на себе сміливості розрубати цей гордіїв вузол. Десятки тисяч українських громадян, яким одягнули на шию зашморг валютних кредитів, до сьогодні страждають, їх викидають на вулицю, позбавляють їх єдиного житла. Діти залишаються без житла, батьки не мають можливості скинути із себе цей тягар. Тому що хтось розказує, що ми займаємося популізмом. Люди переплатили за ті квартири, які вони взяли 10 років тому кредити, удвічі, втричі вже переплатили. Платили за ті квартири. Навіть сьогодні для того, щоб повернути залишок кредиту і продати цю квартиру, вони й половини не візьмуть в ціні від того, що за неї сплатили. І цей шлейф до кінця життя тягнеться за ними, вони позбавлені можливості вирішити цю проблему. Тому я звертаюсь до керівництва парламенту. Невідкладно, можливо, навіть сьогодні треба було поставити цей закон на розгляд про запровадження процедури банкрутства фізичної особи. Ці закони діють в країнах Євросоюзу, ці закони є в Сполучених Штатах, але цього закону немає в Україні. Цей закон дає можливість без шкоди для банків, для фінансово-банківської системи врегулювати питання валютних позичальників для того, щоб зняти з них цей зашморг і дати можливість людині заново почати життя із чистого листа. Тому я прошу невідкладно винести на розгляд парламенту цей закон, а не тільки лобійські, тютюнові чи горілчані. Дякую вам. До слова запрошується Крулько Іван Іванович.